Саміт ЄС, присвячений ухваленню багаторічного фінансового плану на 2014-2020 роки, під загрозою зриву. Зустріч почалася з кількагодинним затриманням через розбіжності у показниках програми. Першу сесію також призупинили через неспроможність учасників заходу дійти консенсусу. Голова саміту Герман Ван Ромпей визнав, що зустріч може завершитися нічим. Річ у тім, що деякі європейські посадовці наполягають на значних скороченнях витрат та надходжень до бюджету Європейського Союзу. Цю ідею категорично не підтримують члени Європейського парламенту. Без їхньої згоди затвердити багаторічний фінансовий план неможливо. Поки що я не помітив необхідного прогресу. Ця зустріч дуже складна. Зараз головна мета – значно урізати видатки європейського бюджету. Насправді, нині треба запровадити скорочення витрат, які ми наразі не можемо собі дозволити. У цій ситуації знайти компроміс буде вкрай важко.